У зв'язку з пандемією вірусу COVID-19 або ж коронавірус, усі навчальні заклади України і Миколаєва в тому числі з 12 березня були закриті на карантин. Через це вищі навчальні заклади перейшли на дистанційну форму навчання студентів. Випускник Сергій Король переймається тим, що якість знань, які він отримуватиме дистанційно, буде нижча, ніж під час пар в університеті. Викладач не перевірить, як це було зроблено. Він побачить підсумок, він побачить кінцеву роботу, але він не побачить ці всі процеси, як ти робив. Тому що на парі можна розповісти, що я робив те, те і те. І типу за це викладач такий, так, гаразд, я розумію, що ти знаєш щось. У нас в групі, умовно, так, там 20 людей. І ці всі 20 людей надсилають ці роботи. Він буде потім просто читати і виставляти оцінки. Пояснювати він буде мінімально. Студенти почнуть менше розумітися в темі, адже не буде пояснень від викладача. А ось третьокурснику Роману подобається вчитися на відстані, бо можна отримувати знання будь-де, хоч у кав'ярні, а також більше спілкуватися з друзями. Особливість дистанційного навчання полягає в тому, що я можу навчатися будь-де. Мені надсилають матеріали, з котрими я повинен ознайомитися. І, наприклад, у даний момент я можу посидіти у кав'ярні та попрацювати за ноутбуком. Так само я можу це і зробити і вдома. Всі матеріали знаходяться на Moodle, а також частину матеріалів нам надсилають поштою. І мені навіть такий метод навчання подобається більше, тому що мені не потрібно витрачати близько 5 годин на день заради того, щоб сидіти у аудиторії чи в університеті. До цього всеукраїнського карантину наша країна мала невеликий досвід дистанційного навчання, на відміну від Європи, де це сприймається як звичайний спосіб передачі інформації та контролю і оцінювання знань. Студентка з України Аліна Денисенко зараз в Італії за програмою обміну. Вона розповідає, що там школи, коледжі та університети також закриті на карантин. Семестр у Палермо повинен починатися 2 березня, але початок перенесли на 9 березня з надією, що ситуація налагодиться. Але ситуація стала погіршуватися, тому університет організував онлайн-навчання включно до 3 квітня. Лекції проходять на платформі, де викладач організовує так звані збори. До них долучаються студенти, які не вмикають ні мікрофон, ні відеокамеру, але вони бачать викладача у реальному часі, який розповідає їм інформацію. Якщо предмет передбачає взаємодії між викладачем та учнем, або відповідь на якісь питання, або виконання завдань, тоді всі, хто хоче відповісти, вмикають мікрофон та відповідають безпосередньо. В цілому я задоволена організацією навчального процесу та те, що мешканці міста розуміють небезпеку захворювання та дотримуються всіх заходів безпеки, які були запропоновані урядом. Незважаючи на те, що за короткий час виші були змушені призупинити навчальний процес, для української системи освіти це послугує досвідом для подальшого розвитку сучасної форми навчання.